У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и едность Духа Святого нехай будут со всеми вами. И с Духом Твоим. Першая неделя Великого Посту. Переживаем особливый час, когда еще больше маем наблизиться до Бога. И будем просить, чтобы сопроводы мы вытребовали в наших постановах, и как Бог оборонял нас от спокусов. В эту святую мшу охвяруем за святой памяти Богуслава Бемжик, який 80 років назад загинув смертью мученицькою в урочищі Куропати, як студент, маючи 21 год. Просим для його радості життя вічного, так само для усіх, хто невинно загинув і далі терпить. Как годно удельничать в этой святой мши, перепросим Пана Бога за все наши грехи. Сподобайся Богу всемогутному, і вам, брати і сестри, що згрішив я вельми, думкою, словом, учинком і занятанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов і святих, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутный, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. О всемогутный Боже, простогодовое переживание Великого Посту, дай нам глибі разуметь таємницю Христа, і годним життям імкнуться до її сповнення, праз Пана нашого Ісуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живий і володарить у єдності Духа Святого, Бог през усе веки вечные. Аминь. Читання книги Буття. Так сказав Бог мною і сынам я воды, які были с ним, кажучи: «Вось я установлю заповедную с вами и с вашим потомством после вас, и с кожною живою душою, яка з вами, с птушками, живелой и усіми зверами земными, такие с живою душою.
яка з вами, які з вами з усіми, що сидя з ковчега, з усім, що живе на землі. Установлю заповед мой с вами, и больше николи в воды потопу не забыть усякого тела. И не будет больше потопу, какие спасают землю. И сказал Бог, вось знак заповедал, який я установлю на вечное поколение поміж мною и вами, и кожною живою душою, какая с вами. Кладу веселку мою на облаку, и будет она знаком заповеду поміж мною и поміж землей. И станется, коли я наведу облако на землю, что з'явится веселка моя на облаку, и вспомню про заповед мой, який я установил с вами, и с кожною живою душою усякого тела. И больше николи воды не станут потопом, что смешаю усякого тела. Это слово Божие. Дякую вам, Богу. Все дороги Пана, это верность и правда. Все дороги Пана, это верность и правда. Дай спознать Твои дороги, Пане, и научи меня стежкам Твоим. Веди меня в правде Твоей и научи, бо Ты Бог избавления моего. Все дороги Пана, это верность и правда. Узгадай про милосердность свою, Пане, и про ласку свою, бояны спрадвеку. Памятай про меня по вонке милосердности Твоей, деле великой добрыни Твоей. Все дороги Пана, это верность и правда. Пан добрый и справедливый, тому показывая грешникам шлях. И он керуя приниженными у справедливости и научая покорных шляхам своим. Все дороги Пана, это верность и правда. Читание pierwszego послания святого апостола Петра. Умилование. Христос, однажды потерпел за грехи, справедливых за справедливых, как привести вас до Бога. Забитый в теле, але оживленный в духу. У им так само и он пришел, обещать им духом, что увязнете, какие неколи были непокорными. Коли Божия довготерпливость чекала у дневное, у час побудови ковчега, на яким немногі, усього 8 душ, уратовалися праз воду. Так і нас, подле этого узору, и она ратует теперь праз хрост, не праз обмыття телесного бруду, але праз обяцання Богу доброго сумления, праз воскресение едущего Христа, який узошел на небо, находится праворуч Бога, и якому покажешься анёлы, и влады, и моцы. Так Слово Божие. Дякую вам, Богу. Хвала Тебе, Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие. Не одним хлебом будет жить человек, али кожным словом, что выходит из уст Божьих. Хвала Тебе, Слово Божие. Пан з вами. И с духом Твоим. Читання
читанні Святого Євангелія Павлові Матвія. У той час Дух вивів Єзуса у пустиню. І був він у пустині 40 днів, де його випробовував сатана, і був со звірами, і ангели служили йому. Після ж того, як видали Яна, прийшов Єзус у Галілею, проповідуючи Євангелія Божие і кажучи, що настав час і наблизилося володарство Божие. Кайтеся і вірте у Євангелія. Гэта слово Пана. Читаючи сьогоднішню Євангелію, як вчора прочитав, то весь час хожу і учу собі в голові одну пісню, яку навчився в дитинстві. Вона, правда, по-польську, але слово звучать так. 40 днів потоп ми в землі, 40 днів мені ламана на процені, 40 днів постів Єзус Пан, 40 днів поштать і я. Chyba всі зрозуміли сенс цієї пісні, і chyba саме важне в этом усім, що справді Єсус Христос сьогодні нам приходить як добрий приклад, як треба постити, і передусім, що пост, який ми розпочали, він дотичить кожного з нас. Що я, по прикладу Єсуса, мушу так само пережити добре цей час. І по черзі глянемо, що сьогодні хоче нам сказати євангеліст. Хоч і вельми коротко і ясно, він сьогодні говорить про пост Єсуса. Перше, що вельми важливо вже на початку, Дух вивів Єсуса у пустиню. Дух вивів. Коли так приглядеться до этого слова і поглядіти глибіє інше значення, то тут використано, навіть можна сказати, наказ. Дух вигнав Єсуса у пустиню. І це вельми важно і дає зрозуміння, що пост, який ми розпочинаємо, це не тільки якась там традиція, це не тільки якось там, бо ксьонз говорить, бо інше говорить, бо старіше так учить. Це передусім потреба кожного чоловіка. Потреба як у відпуску, потреба як для дітей канікули. Це так само, хіба ніхто не знайдеться, хто б не скористав з такої можливості. Я ще ніколи не чув, як хто сказала, не хочу на канікули, якщо хочу вчитися. Ну, не чув ні разу. І поэтому, справді, це слово «дух вигнав», воно вельми показує, що в цей час кожен з нас потребує. І що передусім дух, який вельми навіть лепей ведає, що нам потрібно, попросту з цієї великої такої навіть троской об нас говорить, що потребуємо цього часу. Далі потребуємо так само особливого місця, як пережити цей пост і як ще більше пережити цей час, коли ми ще більше у серці зближаємося до Бога. І бачимо у Євангелії, що Дух вивів Єсуса у пустиню. Конечно, пустыня – это особливое место. Не ведаю, як би пережив цей пост в 40 днів на пустині, чи увогуле би вижив, будучи серед піску, будучи увесь час під сонцем, не ведаю. Але у нашому духовному житті так само потребуємо такої особливої пустині, особливого місця, де мої думки будуть цілком сконцентровані на Богу. Напевно, у хаті кожного з нас є такое місце особливе, де стоїть криш, іконка, де, може, запалюємо свічку, я такое маю в комнаті. Думаю, що так само і ви. І це місце справді, коли яка вечірня молитва, або якесь читання духовне, воно передусім концентрує увагу на Богу. І поэтому вельми важно, там у хаті є такое місце, якое подкаже, що справді, устаючи навіть, що мушу пережигнатися, це треба для мене, кладучися спати, що я уклечу, отмовлю молитву і спокійним серцем буду відпочивати.
Кожен з нас потребує такого місця. Так само особливою пустинею таким з'являється так само костьол, святиня, яка справді є таким місцем, де як увойдеш, то тільки молитися. Бо де не повернешся, там образи, усе попросту концентрує нас на Богу. Навіть не просто молитися, навіть і уклінчиш, бо усе для цього зроблено перед найсвятейшим сакраментом. Поэтому, по прикладу Єсуса Христа, ми так само повинні задбати об тим, як мати добре місце, як не лінуватися, але знайти хвилинку і прийти у святиню, у костел, як помолитися, как уклінчить перед найсвятейшим сакраментом, как попросить великую моц ласк. І справді, будучи у костелі, у каплиці, від Бога і від Його ласк тяжко утечи. Це, як, наприклад, будучи навіть на пустині. То там від Бога утечи так само вельми тяжко. Навіть коли заслоняться кактусом, він навіть і то листом не має, як від Бога утечи. І так само, як там увесь час сонечко буде світити, так будучи близько Пана Бога на молитві, у костелі, це так само Бог наповнить нас своїми ласками, яких вельми шмат. Так само, як ми бачимо у сьогоднішній Євангелії, його випробовував так само сатана. І це показує, що пост – це не вельми просто. Так, вельми шмат ми робимо постановок, але все ж таки далей маємо спокуси, маємо і переживаємо далей це випробування. Здається, і так найчастіше чомусь здійсняється, що коли закінчаться якісь реколекції, які маєш особливу радість, таку духовну Божою, тоді найбільше спокуси чомусь дійснують. Але коли ми будемо їх перемагати самі, то слабо дамо радость гэтым усіх, поэтому мусим усведомить, что у всіх наших спокусах, что Бог есть нам великой допомогой. И Он нам это все допоможе перемогчи. Далее, так долго думал гэты фрагмент, что побач с Иисусом, что Иисус был со зверами. Подумал, что ж там это ящерки могут на пустыне допомогчи. Але як почули у першому читанні, так само Ной, який переживав так само тих 40 днів такого особливого посту, будучи у арці, він так само був побач зі звірами. Бо, як ведаємо, він і зробив цю арку, як туди трапили, як то кажуть, кожної твари по парі. І поэтому вельми це показує тою гармонію, яка була у раї. І до гэтай гармонії так само захочує нас сьогоднішнє Євангеліє, як ми, переживаючи добре Великий пост, так само дійшли до гэтай гармонії со всім створенням, яке Бог створив і поставив побач з нами. Далее, як же це пригоже, написано, що аньоли служили Єсусу. Ми так само маємо аньола-охоронника, який нам завжди допомагає, який не просто допомагає, а написано служить. Маємо такого особливого допоможника, який готовий нам завжди допомогти. І може справді треба постаратися у Великому пості, як цей аньол трошки відпочив, як ми про свої попросту конкретні учинки милосердності, про свою добриню, так допомогли аньолу, бо він, може, часами за нами і не успіває у таким забеганном світі. І далі, наконець, Єсус, який пережив ці 40 днів, іде і обвіщає Євангелія, добру новину об збавленні і каже: «Настав час, і наблизилося володарство Божие. Кайтеся і вірте у Євангелія». Часами ми так думаємо, що від завтрашнього дня розпочну своє навертання до Бога. Але найчастіше так буває: завтра, і так кожен день завтра і завтра. Але Єсус говорить, що настав час. Кожна хвилина моєго життя – це найлепший час на навертання, на то, як покаяться, а передусім вірить і жити поводле Євангелія, поводле той доброї новини, яку ми чуємо від Єсуса, а так само читаємо у Слові Божому.
Поэтому вельми варта, каб усвядоміць, што каждая хвіліна ёсць добрай магчымасцю, каб папросту наблизіцца да Пана Бога. Пачуў такі вельмі добры прыклад, як адно племя ў Афрыцы, калі пераходзіла з аднаго месца ў другое, калі так качавала, то яны рабілі такую традыцыйную спецыяльную астаноўку і казалі, што мы так хутка пераходзім, і поэтому наша душа павінна дагнаць нашае целы. І поэтому рабілі такую асаблівую астаноўку. І так, гледзячы на наше жыццё, так, бяжым усёды, бяжым як найхутчэй, столькі спраў. І поэтому сапраўды вялікі пост павінен быць такім часам, каб наш дух таксама дагнаў нас. Каб перадусім ён стаў вельмі важным, каб Божае жыццё яно было на першым месцы. І поэтому добрага і плоднага перажыцця гэтага часу вялікага посту жадаю для кожнага з нас. Веру адзінага Бога, Айца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Jesуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасуднага Айцу, праз якого ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збавлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праворуч Айца, і зноў прыйдзе ў хвалі, судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцы, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз пророкаў. Веру в адзіны святы каталіцкі апостольскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Праз Jesуса Христа, які ў час вялікага посту заклікае нас да навяртання і пакуты, з даверам узнесем да Бога Айца нашыя просьбы. Молимся Святый Костел, как усі его дети об'єдналися у супольном імкненні до единого и справедливого Бога. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за пасторов Костела, как и они были готовы очиститься от всего, что перешкоджает им служить Богу и людям. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за народы всего света, как и они разумели, что Христос является их справедливым Богом, який любить кожного человека. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за людей, вера яких подвергается особливым спокусам, как при допомозе Божьей ласки, и они достались верными Богу. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за людей, охопленных розпачу, как и они приняли подтримку Бога, який их любить. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, собраних, щоб ми були готові до оглядності, якої потребує від нас любов до Бога і ближніх. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за святой памяти Богуслава Вемжик і усіх замучених у Куропатках, а так само за тих, хто далей гине і терпить за правду і справедливість. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Милосердный Боже, Ты закликаешь нас до навертания, каб мы могли еще полней спознать Твою великую любовь. Учини просим, каб мы были послухняны Твоей воле, праз Христа Пана нашего. Аминь.
Пане, ти бачиш, лиш свої минає. Пане, ти бачиш, запряжаємося. Боліли слухай, нас лиш позираю. Да трона Бога позявився. На криш кладу я всіма лежатами. Тут прибиваю грешних думах мої, сердце мой шукаю, я скрижаванні, де спад корони протяже на скроні. Ставши под крижем, сломленный собою, прагну я в серці нести крест завсёды, как не глумился ворог надо мною, как прочить шляхом правды и свободы. Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу ярдяну принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме отряду з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Пане наш Боже, учени просим, как мы належным чином складали Тебе ахвяру, якою розпочинаємо подрихтовку до святкування великодної таємниці, праз Христа Пана нашого. Аминь. Пан з вами, И с Духом Твоим угору серце, узносим меня Пана. подякуем Пану Богу нашему. Бога это и справедливо. Справді годна это и справедлива, слушна и избавленна, как мы завсёды и всюди Тебе складали подяку. Пане святый Отче, всемогутный вечный Боже, праз Христа Пана нашего, и Он праз 40-дневный пост у пустыни своим прикладом осветил час покаяния, и Он зранил даремными все подступы злого духа и научил нас перемагать грешные спокусы, как мы с чистым сердцем отзначали великодные святы и врешті досягнули вечной Пасхи, тому за анёлами с усими святыми мы прославляем Тебе, разом с ними воскликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Господа на вершинах, благословленный Дай, кто приходит у имя Пана, Господа на вершинах. Справді, Боже, Ти святий, і справедливо хвалить Тебе усе Твое створение, бо про Сына Твоего Пана нашего Иисуса Христа,
Действенной эмоцией Духа Святого ты все оживляешь и освящаешь, и неспынно збираешь народ свой, та под усходу сонця и до заходу, складав імені Твоєму чистую ахвяру, там у єдності з усім костьолом, у перший день тижня, коли Єсус Христос воскрес и спаслал на апостолов Духа Святого, праз Христа покорно молим Тебе, Пане. Освяти Отца и Духа Твоего в эти дары, якие мы принесли Тебе на ахвяру, как стали сияны телом и кровью Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа, який нам наказав здійсняти эту таємницю. Бо йому тую ніч, коли був видадений, узяв хліб і подяку Тобі складаючи благословив, ламав і роздавав своїм учням, кажучи: «Берите і ешьте з этого усі, бо это есть тело моє, якое за вас буде видано». Подобним чином по вечері взяв кейк і подяку Тобі складаючи благословив і подав своїм учням, кажучи: «Берите і пийте з його усі, бо это есть келих крови моей, нового и вечного заповету, якая за вас и за многих будет пролита, для отпущения грехов. Это чините на мою память». Это великая таємниця веры. Обращаем смерть свою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего Христа в хвале. Пане, успоминаючи збавши муку Твоего Сына, а так само Его цудовное воскресение и милошествие, и чекаючи Его другого прийстя, с подякою складаем Тебе в эту живую и святую ахвяру. Узглянь просим на дар Твоего костела, и прими его як ахвяру, якой Ты пожадал быть умилостивленным. Дозволь ко мне, узмоцненное телом и кровью Твоего Сына, наполненное Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Він сам учинить нас вечным даром для Тебе, как мы смогли отрывать спадшему с выбранниками Твоими, наиперв с Наисвятейшей Панной Богородицей Марией, со святым Юсофом ее братником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святым Архангелом Михаилом и усими святыми, про заступництво яких мы сподеемся на Твою местовную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай эта ахвяра нашего поєднання принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавый умацевать у веры и любови костел Твой, який пилигримуя на земле, со слугой Твоим папом нашим Франтишком, бискупом нашим Казимиром, с усими бискупами, усим духовенством и усим народом Тобой откупленным. Будь милостивый до просьбы в этой семье, якая по Твоей воле стоит перед Тобою, о добрый Отче, ласкаво з'єднай з собою усіх рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и усіх, кто в ласце Твоей дошел с этого света, милостиво прими володарство Твое, где и мы сподеемся быть, как разом з ними за усюди радоваться Твоей хвале, праз Христа Пана нашего, праз якого одобряешь свет усялякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Аминь. Просим Отца Небесного, как отпустил нам грехи и заковал нас от слова. Отче наш, который есть
небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в искусу, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього слова, дай ласкаво супокоить дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху, и закованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавца нашего, Иисуса Христа. Вот Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидай вам, супокой мой даю вам, просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и володаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Божий, як віриш на собі, раді світу, Змилуйся над нами, баранку Божий, як віриш на собі, раді світу, Змилуйся над нами, баранку Божий, як віриш на собі, раді світу, а дари нас упокоїм. Вось баране Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословенне покликане на вечерній логі. Аминь. Я не варто, как Ты вошел до меня, а не скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Ой, народе, что тебе сделал я, чем виноватый, пред тобою был я тебе вывел, моцы фараона, а ты призначил прежде народы. О, мой народе, что тебе сделал я, чем виноватый, пред тобою был я дал тебе в край солнечный и теплый, ты ж не призначил смерть
Богородице, да замест на полю. О, мой народе, что тебе зрадил я, живый палаты, пред тобою был я на Египта, здесь не в покаянии, а я не выдавки, да бичевание. О, мой народе, что тебе зрадил я, чем виноваты, пред тобою был я за полон твой помстил фараону, ты ж учинил мне суд Синедриону. О, мой народе, что тебе зрадил я, чем виноваты, пред тобою был я. Молимся. Подмацованный хлебом небесным, який живить веру, повеличивая надею, усмацняя любовь, просим Тебе, Пане, как научил нас прагнуть Иисуса Христа, хлеба живого и правдивого, и жить кожным словом, что с Твоих устно выходит, праз Христа Пана нашего. Аминь. Объявы душпастерские. 22 лютого у понеділок свято катедри Святого Петра Апостола. Кожну п'ятницю Великого посту вельми сердечно запрошаємо на святу Імшу у 19 годин, а після на набоженство крижового шляху, якое поведуть суполки нашої парафії. У гэтую п'ятницю 26 лютого крижовий шлях поведуть Ружи Бужанцове. 5 сакавіка суполка, яка молиться за душу в чистоті пече. 12 сакавіка діти, 19 сакавіка суполка оборони життя, 26 сакавіка молодь, 2 красавіка мужчини. Кожну неділю після святої мши у 10:30 співаємо пісні жарти. У наступну неділю, 28 лютого, у нашій парафії розпочнуться великопостні реколекції, які так само будуть тривати з 1 і 2 сакавіка. Реколекції поведе отець Юрій Кулай, кармеліт, пропащ парафії Божого тіла у Мінську. Подчас реколекції буде можливість скористати со сповіді. Кожен день у нашій каплиці триває адорація Пана Єзуса у найсвятішому сакраменті в інтенції нашої родини, в суботу і неділю від 14 години до 19, у інші дні від 14 до 21 години. Дякуємо сердечно усім сім'ям, які приймають нас під час душпастерського візиту. Дякуємо за вірування на будову, за супольну індивідуальну молитву, за спільну і оправу літургічну, за прибирання каплиці, катехетичної зали і тим, хто дежурить. Помолимося за тих, хто на гэтым тижні святкує дні народження, іменини, юбілеї, хто чекає і народив дітей. Помолимося за добродеїв віродавців нашої парафії, а так само об нових добродеях будівництва санктуарія Божої милосердності і за нас, доручаючи кожного поособку, опеці Маті Божої Ружанцова. Твоей обороне отдаемся. Святая Богородица, у наших потребах не погашай молением нашим, и от всякой злой природы выбавляй нас завсёды. Анна хваленная и благословенная, о Пане наша, опекунка наша, сутешальница наша,
Ты заступница наша, Сыном Своим нас поєднай, Сыну Своему нас заручай, Сыну Своему нас отдавай. Примите Божие благословение. Пан з вами. И с духом твоим. Пане наш Боже, некай на Твой народ сидя, что Твое благословение, как у покутах повеличивалася надея, у спокусах умацовывались цноты, и праз гэта ён наближался до вечного откупления, праз Христа Пана нашего. Аминь. Нехай благословить вас Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокое Христа. Дякую Богу. Святый Архангеле Михайле, Держи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пастав злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які нас богодушнують по світі. Амінь. помолимся за наших близких померлых, особливым чином за святой памяти Богуслава Божих и всех загинутых у Куропатах. Анел Панський звестовал Панне Марии: И Зашла от Духа Святого, «Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лония Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, терпеть в хвилину смерти нашей. Аминь. Вось я, слуга Панская, Нехай не станется по воле Твоего Слова. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лония Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, терпеть в хвилину смерти нашей. Аминь. А слово сталося телом, И поселилась между нами. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лония Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, терпеть в хвилину смерти нашей. Аминь. Молись за нас, Святая Богородица. Как остались мы годными мерцанием Христовым. Молимся, Всемогутный Боже, просим Тебе, улив наше серце Твою ласку, как мы, познавши про Занёльское звествование утеловления Христа Твоего Сына, про змогу Его и крыш были доведены до хвалу воскрешения. Праз Христа Пана нашего. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Як голос продвигу веры во всем, и на веки вечные. Аминь. Вечный отпочинок дай им, Пане. А светло вечное нехай им светит, нехай поживает в покое вечном. Святый Боже, Святый моцный, святый несмертный, zmiłuj над нами. Святый Боже, святый моцный, святый несмертный, zmiłuj над нами. Святый Боже, святый моцный, святый несмертный, zmiłuj над нами. От пожару, голоду, войны, заразы, храни нас, Боже, от раптовной и несподіваної